Всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот» вже другий рік поспіль проходить у Дніпровському спорткомплексі «Олімпія Плюс». Змагання вже стали традиційними і проводяться до Дня захисника України. Ми багато робимо для розвитку дзюдо, і ми бачимо результати. І наша ціль вже не тільки Олімпіада 2020 року, а й мати своїх представників Дніпропетровської області на Олімпійських іграх 2024 року. За словами президента Федерації дзюдо у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, розвивати спорт та виводити його на якісно новий рівень вкрай важливо. Та кожному спортсмену бажає досягти високих результатів. Ці соревновання дозволяють нам популяризувати дзюдо і можливість відібрати дітей на дальніші турніри і збори. Пусть победить сильніший. Більше 150 учасників 15 та 16 років з різних куточків країни змагалися в різних вагових категоріях. Для кожного з них ці змагання – це крок вперед. Перш за все, це досвід. Ну, навіть якщо програю, нічого не займу, то треба вчитись на помилках. Я надіюсь, звісно, на якусь перемогу. Ну, це буде для мене дуже велика самооцінка. Один із партнерів турніру – благодійний фонд «Мироздання». Він займається організаційними питаннями, призовими медалями та сертифікатами. Я хочу сказати, що я кажу з тим, що наш фонд підтримує всі проекти Федерації дзюдо Дніпропетровської області, особливо такі знакові, як цей турнір і «Українка». Прищепа, абсолютный чемпионат. Мы всегда берем на себя аренду зала, полную рекламно-информационную поддержку и много всего другого, чтобы организация пошла на высоком уровне. Поєдинки всеукраїнського юнацького турніру «Патріот» тривали більше 5 годин. Господарі татамі завоювали 15 нагород – 4 золоті, 3 срібні, 8 бронзових медалей. Марко Ручка, Дмитро Петруко, Open News, телеканал «Відкритий».